Привет, коллега. Сегодня 10-й день ремонтных работ Volkswagen T3. Имею в виду кузов. Сегодня в планах ничего грандіозного. Планирую покрасити в чорний цвіт. Оте, погрунтувати з обратної сторони. Може бути, приліпити оцю пластинку сюди. Ну, то вже як пойде. Машинка ближайші 2 дні буде в дорозі. Так що сильно нічого планувати особо я зараз не планую. І Цимон теж каже, що ну його нафіг. Треба зробити перерив в цьому всьому дії. Пользуюсь случаем, зараз покажу, як воно виглядає з цієї сторони. Ну так от воно приварилось. Електрозакльопки теж все нормально схватилося. Все буде клас. А це з лівої сторони. Теж дуже навіть неплохо. Ну, про цю дірку я вже розказував. Ми її залатаємо трошки пізніше. Рішив зробити невеличку уборку, щоб поганяти пиль та трошки підкраситися. Стало мені цікаво, а що це таке за точки такі? Такі. Ай, божечки, люди добрі. От воно що. Це біда. Це просто біда, бідоська. Що тут корозія полізла? Мабуть, його здирати прийдеться. Мабуть, оце все прийдеться здирати. Пахне очень даже не свіжо. І того трохи понамазував чорною краскою по ґрунтовці. Ну, ці міста, які ми варили ось останні дні. Отам понамазував. Це що воно синіє? Дуже цікаво, небо відражається. Тут понамазував. Ну, вже практично висохло. Вже й пиллю припадає. Откуда вона? Щас з потолка сипеться. Ну, собственно, так. Цей коломікс доволі таки глянець мій хороший. Тут теж все обмазано. Для того, щоб воно не ржавіло. О, все вже висохло. Можна, в принципі, приліпити пластинку от там над номерною поперечиною. Ну, це діло. Тут ось буде точечками поприхвачувано. А потім приваримо тут. Робота доволі акуратна. Я думаю, все повинно вийти. Получилось якось так. Поки що я його не зачищав, пізніше зачистю. Може сьогодні, а може завтра, то що в мене тут. Куча всього чорним цветом покрашено, не хотілося б його заляпати. Тут такі точки вийшли, а тут шов точечками. Буде хорошо, куди воно не дінеться. Так, з-під низу зачиститься і закраситься. І буде нормально. Пользуюсь случаєм, поки тут це все відтерти особо нічого не можна. Зробив отаку накладку. Тобто кришечка вже є. Коли підіймемо стойку, можна буде ціє заварити. Воно вже готово. Тут мене посітила така інтересна мисль, що треба іноді отак все бросати і наводити порядок. Ділати красоту хоча б номінально. Воно трохи мозги тоді упорядочняться. Якось на голову трошки спокійніше. Появляються нові мислі, нові плани. Починаєш трошки по містам розставляти. Кстати, велике спасибо моїм колегам, підписчикам, які допомагають розібратися з ребусом по поводу заднього ряду сидінь. З помощью уважаємого колеги, ім'я якого я зараз тут напишу, було вияснено, що отут от дійсно не вистачає глухарів. Отут один, отут і отут. Причому тут різьби, дай Бог пам'яті. Що-то там М11 на 1.25, ну та різьба, щоб вкручувати ремні безпечності. Один з болтів тут менший, М8 похоже. А болт верхній, дозен, як я й казав, як я й думав. О, кришу. Отут буде ось штамповки, оці. Приварена пластина, і з неї торчить болт. Зараз ми ці розміри виясняємо. Будемо в дальнішому робити ці болти. Отака от незадача вийшла.
Похоже, бусильда була грузовою, дійсно. Отут має бути такий п'ятак, і з нього має торчати этот болт. Ну, він вкручується в глухарь, в гайку таку закладну. Ну, а тепер можна спробувати завести цю машину. Тому що я давно на ній не їздив, а завтра треба їхати. Так, зараз почнеться, що дуже сильно пищить. Та нічого, не сильно. Чик. Ага. Все працює. На цьому наша Санта-Барбара трошки остановлює свій ход. Тим не менше, продовження буде, як в будь-якій другій Санта-Барбарі. Роботи по цьому жовтому апарату буде дуже багато. Хоча б по оцьому. Візуально воно портить світ, хоча на ходові качества нічого не впливає. Будемо робити той задній угол, будемо робити стойки, будемо робити підкрилки. Все буде. Все, всім спасибо. 10 серія Санта-Барбари закінчена. До зустрічі в нових відео. Всього найкращого і зустрінемося на каналі.